я вилазь літні опеньки, або, як то кажуть, на них лепілки. От вони такі. Вже скоро будуть ті пізніші опенюшки. Ще 20 днів. 1 вересня я все збирав. Так що літо вже прийшло. Ліс є як осінь. На комарів все рівно кусають. В такому лісі можна знайти все. Є білі гриби, підберезників знайшов, є підосвічники. Всім дякую.